У підпорядкуванні Магальської сільської ради знаходяться одразу 4 села – Магала, Остриця, Буда та Прут. Для 7,5 тисяч їх мешканців румунська мова рідна. Її вивчають в школі, нею спілкуються в побуті. Кожного дня я спілкуюся румунською мовою, бо я так народилася, моя мама спілкувалася зі мною румунською мовою. Але українська для мене теж рідна. Румунська має зручно мені спілкуватися, і думаю я румунською мовою. І селяни, і депутати були за те, щоб румунська мова стала регіональною. Тому це питання винесли на сесію, яка відбулася ще в жовтні минулого року. 32 народних обранці прийняли відповідне рішення та вирішили поцікавитися і в громади з цього приводу. Ми прийняли таке рішення дати по всім організаціям села на обговорення людей. І 10 березня у нас відбулася сходка села, на якій відбули всі з всіх 4 сіл Магальської сільської ради. І одноголосно було прийнято рішення вважати регіональну мову румунською. Понад 700 людей, які прийшли на сільські збори, погодились із пропозицією народних обранців. Останні ж, у свою чергу, переконують, після такого нововведення в житті громади фактично нічого не зміниться. Адже до цього мовні вподобання селян не обмежували. Та для людей основне – офіційне визнання. Ми разговариваем в основном на румынском языке и будем впредь, наверное, будем разговаривать по румынскому языке. Так что мы румынский язык нікому не віддадемо. Загалом на території Буковини проживає близько 20% румуномовного населення. Офіційно їй надали статус регіональної вже в понад 10 населених пунктах. В Глубоцькому районі, наскільки нам відомо, це 4 села. Це є Йорданешти, Оплешени, Сучевени та Волока. І в Стороженецькому районі це є також 2 населені пункти, це село Чудей та село Нижні Петриці. З останніх таких моментів це Магала. Також румунська офіційно визнана регіональною в усіх селах Герцеївського району області, а це більше 30 тисяч людей. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.